12 листопада світ відзначає Всесвітній день боротьби з пневмонією. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, пневмонія щорічно забирає життя тисяч дітей у віці до 5 років. Це захворювання – одна з провідних причин дитячої смертності в усьому світі. Ми мали нагоду поспілкуватися з лікарем загальної практики Центру первинно-медико-санітарної допомоги Сухим Євгенієм Петровичем, який детально розповів про дане захворювання. Пневмонія – це респіраторне захворювання нижніх дихальних шляхів, тобто легень, котре проявляється підвищенням температури тіла, кашлем, задишкою, підвищенням частоти дихання, відчуттям дискомфорту в грудній клітці. Люди говорять, що в них відчуття тягнучі під лопатками, в бічних поверхнях грудної клітки. Чому відбувається це запалення? Через те, що організм людини насичується киснем через альвеоли, тобто такі найменші міхурці в легенях, котрі насичуються киснем. Через потрапляння до них вірусних або бактеріальних агентів міхурці наповнюються не киснем, а рідиною, в деяких випадках і гноєм, через що організм недоотримує кисень. Також Євген Петрович розповів, які основні причини розвитку пневмонії. Основними причинами розвитку пневмонії є, як з таких основних, бо їх є багато, але для нас такі самі, скажімо, найактуальніші – це бактеріальні причини та вірусні причини, тобто через бактерії і віруси. Якщо брати, що стосується бактерій, то це стрептококи пневмонії, тобто це такий збудник, а також гемофільна паличка типу Б. І що стосується вірусних пневмоній, то збудниками найчастіше є респіраторно-синцитіальна вірусна інфекція, тобто обичні ГРВІ, котрі виникають, то це завдяки ній. Також вірус грипу, парагрипу, вже всім знайомий ковід, теж може викликати пневмонії. Для профілактики пневмонії важливим є вакцинація, зміцнення імунітету та дотримання правил гігієни. Також допоможе збалансоване харчування та достатня фізична активність. Для немовлят грудне вигодовування забезпечує необхідний захист. Ми поцікавилися сімейного лікаря, які категорії людей найбільш вразливі до цього захворювання. Захворіти на запалення легень може будь-хто, але все одно є такі верстви населення, котрі найбільш всього мають більш слабший імунітет, тобто це діти, це старі люди похилого віку, також люди, які хворіють хронічними захворюваннями, такими як цукровий діабет, хронічні респіраторні захворювання, такі як бронхіальна астма, хронічне обструктивне запалення легень, курці, тому що в них теж більш ослаблені дихальні шляхи, ну і люди, котрі хворіють онкологічними захворюваннями. Євген Петрович розповів, що можуть зробити батьки для профілактики пневмонії у своїх дітей. Для того, щоб вберегтися в подальшому від частих респіраторних захворювань, в тому числі і пневмоній, батьки повинні звернути увагу, що в календарі профілактичних щеплень є щеплення проти гемофільної інфекції, тобто про те, що ми говорили, від ХІП-інфекції. Ці вакцини, вони безкоштовні, вони приходите до свого лікаря, він оглядає дитину, якщо немає ніяких протипоказів, робиться 3 дози в 2, 4 і в 12 місяців. І в дитини виробляється імунітет на те, що навіть якщо вона і хворіє потім на респіраторні захворювання, особливо що стосується пневмонії, вони більш краще переносяться, скажімо так, в більш легкій формі. Також лікар розповів про перші дії при виникненні перших симптомів захворювання. Що можна порекомендувати у людей, в яких з'явилися перші прояви, такі як кашель, підвищення температури тіла? Ну, по-перше, чим швидше звернутися до свого сімейного лікаря або за кваліфікованою медичною допомогою. Рясне тепле пиття, їжа з збільшеною кількістю білків, тобто повинні бути курячі бульйони, рибна уха, вітамін С, тепле пиття з вітаміном С, ромашка, лимон, тобто такі повинні бути напої. І нестероїдні протизапальні засоби, тобто якщо є температура, парацетамол або ібупрофен, таблеточку випивати, якщо температура більше, ніж 37,5. Але знову зверну увагу, що це, скажімо так, ми робимо для того, щоб не було ніяких ускладнень від пневмонії. Але все одно, чим швидше, треба звертатися за медичною допомогою, а вже лікар
потім назначить не так багато і потрібно для того, щоб встановити діагноз. Ну, по-перше, лікар слухає людину чи дитину, дає направлення на рентген грудної клітки, тому що підтвердження діагнозу пневмонії відбувається рентгенографічно щодо рентгензнімку, а також на загальний аналіз крові. Бо в загальному аналізі крові відбувається підвищення лейкоцитів, лейкоцитозу, що говорить про наявність бактеріальної флори, і підвищення швидкості осідання еритроцитів. У Всесвітній день боротьби з пневмонією важливо пам'ятати про заходи профілактики, щоб захистити себе і своїх близьких. Ірина Десюк, Олексій Мягіт, телекомпанія ПЕТ.